Захист українського неба. Напередодні зимових морозів та очікуваних атак ворога по енергетичній інфраструктурі – нині мета номер один для ЗСУ. А яка натомість мета номер один для Росії? Про велике полювання, яке окупанти оголосили на нещодавнє посилення наших повітряних сил. А ще про неочевидний позитив від переговорів Ірану та Росії щодо балістичних ракет. І про нову планку, взяту під час деокупації Херсонщини. Дивіться хроніку подій 240-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Ціль номер один для російських окупантів. У повітряних силах ЗСУ розповіли, що нині у ворога найбільше бажання – це уразити систему ППО «Айріс-Т». І саме тому її роботу не демонструють на загал. Комплекс протиповітряної оборони прибув із Німеччини до України лише минулого тижня. Захисники неба кажуть, що «Айріс-Т» надзвичайно добре пройшла бойове хрещення під час останніх ракетних атак. А єдиний мінус – це те, що ця система у нас наразі лише одна. Ми отримаємо ще найближчими місяцями ще кілька пускових установок, які дещо посилять. Не сильно, але посилять. І хочу зазначити, що комплекс має так 8 пускових контейнерів для ракети. Це вже навіть одна установка оснащена 8 ракетами. Це вже доволі таки потужний засіб, який може знищувати повітряні цілі, зокрема от крилаті ракети і БПЛА, які летять на нас останнім часом. І є ризик, що невдовзі по українських містах цілитимуть не лише іранські дрони, а ще й іранські балістичні ракети. Утім, у ЗСУ бачать і позитивні сигнали в переговорах Москви і Тегерану. Адже це підтверджує розвіддані. Ворогу бракує власних іскандерів, а Україні – новітніх систем ППО. В очікуванні комплексів НАСАМС, які мають надійти зі США ще цього місяця, про захист неба президент України говорив з делегацією американських конгресменів. Хочу подякувати вам за візит. Для нас це дуже важливо, особливо зараз, в момент, коли летять ракети, летять іранські дрони. Такий сміливий крок представників американського суспільства, американської влади, які говорять тільки одне, що Сполучені Штати Америки є нашими стратегічними партнерами. Дякую вам за цю підтримку. Україна хоче захистити небо, але для початку треба викрити коригувальників на землі. У Миколаєві СБУ затримала чиновника, який очолював міську похоронну службу. І в перервах між ритуальною діяльністю здавав росіянам дані про сили оборони України та закриту інформацію з міських нарад. Трунаря колаборанта затримали просто на робочому місці і за присутності мера. Я отримав інформацію від СБУ, що директор одного з КП міста співпрацює з окупантами. Я особисто захотів бути присутнім під час цього затримання, щоб подивитись цьому покидьку в очі. Тож СБУ вручила підозру цьому працівнику і затримала його. Я одразу на тій же нараді всім присутнім під камеру сказав і зараз повторюю, що так буде з усіма, хто посміє зрадити нашу державу. Але я вважаю, що за співпрацю з окупантами має бути найвища міра покарання. Бо за таку співпрацю ми платимо дуже високу ціну. Життями ні в чому невинних миколаївців. І нехай ці пацюки знають, що ми знайдемо кожного. Слава Україні! Колаборантів знайдемо, а території визволимо. На початку жовтня керівник Херсонської обласної військової адміністрації говорив про 53 деокупованих населених пункти. Скільки їх тепер? Відповідь мають на Банковій. Херсонщина. Усього деокуповано 88 населених пунктів. Тут проживає 11 827 цивільних громадян. На даний час здійснюється надання гуманітарної допомоги мешканцям деокупованих населених пунктів Береславського району. На вільній українській землі – українські правила. Територію розміновують від смертельних сувенірів, які полишили окупанти. У селах та містечках поновлюють світло, налагоджують мобільний зв'язок та розчищають дороги. Загалом на Херсонщині вже прибрали 120 кілометрів шляхів. А ЗСУ тим часом прибирають з української
тимчасової території ворога. За минулу добу ще сотні окупантів форсували українську землю на кілька метрів углиб. Знищено 6 російських танків, 3 бойові броньовані машини, 2 артилерійські системи та одиницю автомобільної техніки. Також підбито ще 14 безпілотників. Чи що? Школа. Жили тут всякі бурятоси. Ночевали тут, спали. А потом получилась такая штука, что прилетела, такая бух, и все, ну кто смог. Нормально. Олексій Пасак, 5 канал.